Бажаємо з того. Друзі, дуже багато людей пишуть, що у нас буцімто нічого не вийде. Будуть лізти ті самі, які були. Друзі, 100% будуть лізти. Ще й як будуть лізти. Але ми маємо не наступити на ті ж самі граблі, та саме ми можемо не допустити до влади усі старі політичні сили та усіх цих мародерів та корупціонерів, які десятиліттями не вилазять з парламенту України. Друзі, я взагалі вважаю, що у Верховній Раді України мають засідати та приймати рішення саме звичайні, прості українці, не представники мафіозних кланів, як це відбувається останні 33 роки, а мають засідати достойні українці, вчителі, медики, військові, будівельники, шахтарі та інші представники громадянського суспільства. Знаєте, я вважаю, що корупцією, мармутратством та іншими економічними злочинами займаються виключно освічені та красномовні, яких спеціально для цього готують олігархічні клани. Друзі, усі старі політичні партії та проекти, слуги, Порошенки, Тимошенки, Розумкови та Куляво, усі мають раз і назавжди зникнути з політичної арени країни. Крім того, ми маємо привести після виборів спеціалістів, які будуть працювати за профільними напрямками в органах виконавчої влади, а також в органах місцевого самоврядування. Друзі, нас грабують та з нас злущаються не просто якісь там шахраї, а спеціально навчені, добре підготовлені представники олігархічних кланів. І лише ми це все в змозі змінити. Дякую всім за увагу. Гуртуємось. Вірте в ЗСУ. Слава Україні!